4 випробування для Аліни та Влада позаду. Залишилось 5. Найважче випробування. Доброї ночі. Доброї ночі. Аліно, я тебе такою знервованою бачу вперше. Переживаю, що Владик міг мені зрадити. Як Владик себе настільки любить, то, ну, напевно, і любить внимання до себе. В будь-який момент ви можете припинити випробування. Не отримати ключа, але й не дізнатися правду. Ви готові? Так. Аліно, починаємо з тебе. Увага на екран. Інколи ви робите вигляд, що образилися на Влада, щоб він виконував ваші забаганки? Так. Це правда. Не, це обідно. Це нормально. Ну, ваші забаганки, що він виконував. Чого ж ти мені не кажеш, тобі тяжко живеться? Бо люблю тебе, тому і роблю все, що ти просиш. Ну, значить, в чому проблема тоді? Проблем нема? Далі буде ще цікавіше. Ви вважаєте Влада інтелектуально недорозвинутим? Інтелектуально недорозвинутим? Так. І це правда. Влад, я... Інтелектуально не розумію. Ну це ж тупий виходить. Ну, я типа, не мала на увазі. Умственно недоразвит виходить на русскому, да? Виходить, да. Ну, тупенький. Мене прямо так, як будто подножку, як будто по яїчкам ударив. Просто десь, може, він не розуміє, може, він трошки мог би і краще думати. Не як дитина, а як взрослий. Дивимось далі. Да. Іноді вам шкода часу витраченого на Влада? Бо ви могли б провести його із своїми подругами. Так. І це є правда. Ти розумієш, що ти винуват? Ми разом навчаємось, їздимо до коледжу, з коледжа. Ми завжди разом. Його немає тільки тоді, коли я сплю вдома. Все. Прям строго запрета нема, ні, не йди гуляй. Так ти обіжаєшся, ти починаєш скандалити. Причому ти обіжаєшся і так строго запрещаєш? Так я не хочу, щоб у наших відносинах були скандали. Якось я внутрі думаю, що це время, поки вона може общатися з подружкою, вона може, ну, лучше общатися зі мною. Пропоную дивитись далі. Давайте. Аліна відпочиває з подругами у міні-кінотеатрі і не підозрює, що її знімає. Владик на роботі, він, наверное, на сутки ушов. Слава Богу. Хочу випити з вами за те, щоб наш парень не їбали на мозги. Да. Давайте випьем. Давай. Не їбали на мозги. Подожди, ти, блін, мені частіше напрягаєш мозг, чим я тобі. Типа, як мінімум, некоректно. То зовсім уваження нема. То є я продовжую щось. Чи ти при***вся? От зараз ти мені їбаєш мозг. Ну, давай подивимося на вечірку після такого тосту. Да, давайте. Смотрите, небольшая техническая накладка по заведению. Получилась, комнатка была забронирована на другой. А у ребят комнатка до 10. Если они час с вами пройдут, потому что у нас сейчас полная посадка, выходной день. Я обычно не против. Давайте увидим с вами. Андрей. Наргиз. Алина. Класс. Я ничего поганого не сделала. Что ты хочешь от меня? Ні, нічого, согласен. Все норм. Для мене це було неприємливо, тому що, ну, типу, чого ти общаєшся з ними? Ще плюс напрягало то, що Аліна вже підпивши чуть-чуть. Давай ми з тобою зіграємо. Так. Давайте. Аліна, ліва рука на зелений. Ліва нога на синій. Андрій, ліва нога на жовтій. Ліва? Я не можу. Проіграли. Аліна. Сама ж ти встати не можеш. На той момент не могла. Да. Бо п'яна була? Да. Багато ви випили? Ну, бутилки 3-4 шампанського.
Якщо ти випила, їжджай додому. Коли вона трошки п'яненька, то не дуже собою володіє. Нормально собою володіє. Так, да, нормально, навіть встати не могла. Якщо б це були не провокатори, то це могло закінчитися, ну, либо тим, що у Аліни, ну, украли лічні речі, або використали для свого удовлетворення, ну, в плані сексу. А де мій телефон? Аліна, твій телефон десь тут був. Хто? Любимий. Любимий. Серйозно? Це він? Хто? Твій этот. Такий маленький. Як у вас все хорошо? Немає ніякої інформації? У нас все плохо. Під воздействием алкоголя хотілося виговоритися. Тим більше я знаю себе, я люблю поболтати. Понимаєш, він був до отношений, він був мальчиком, який був 90 кілограм. Більше, ніж дружба, ну от я не бачила від цього чоловіка. Он добивался меня 2 года, он похудел до 68 килограмм. Но как бы характер человека не поменялся. Он говорит, что с моей стороны ему не хватает нежности, ему не хватает любви. Но, понимаешь, моя любовь зависит от того, как человек ко мне относится. Он этого не понимает. Я б никогда в жизни не раскрывал бы наши отношения якоїсь девушки. Хочу, щоб ти став більш серйозним. Ну, не знаю, з тим, що я йому сину відстав, то десь через років 10 я думаю. От бачиш, ти зараз не серйозний, я хочу, щоб ти бо мене це обідало. Вибач. Хорошо, я пробачу тебе. Хорошо. Все. Да? Ну, да, пробачу. А мені зараз вести, як ти себе ведеш, типа, ні, веди себе, любимо, все хорошо? Можеш вести себе так, як... Да, все клас. Хорошо, давай подивимося далі. Давай. Значит, он сейчас не такой, как ты хочешь. Ну, конечно, нет. Ну, с моей стороны, это, наверное, привычка. Если будут отношения такие и дальше, то я не вижу смысла дальше встречаться. Я его п***ла, и, в принципе, я понимаю, что я могла это сделать с Владиком. Ну, как бы тет-а-тет с ним, а не просто за спиной его п***ть. На годиннику уже 11:30 ночи. Заклад зачиняется. Сейчас мы это, девочек проведем на метро. А можете ще давай ще на блиншок вийти? Ну, ще є, давай. Пішли, так? Пішли. Тобто ти цілувалась незнакомому парню вперше живе? Владик, ну це все алкоголь. Так ти набухалась? Ну коли я набухалась, не було цих парней. Хорошо, чого ти не уїхала, коли поняла, що ти п'яна? Тому що мені вже весело було. Ну, у мене ніби нема слов. Тоді давай дивитися далі. Да, давай. Ти класна дівчина. Тебе просто, ну, треба хороший чоловік, який може про тебе позаботитися. Ділай так, щоб ти була щаслива. Що сльози у тебе на глазах? Іди сюди, мій. Плакай, я тебе прошу, пожалуйста. Чого? Ти плакала? Нормально, ти плакала, от обіда, що типу, ти зі мною зустрічаєшся, а не з ним. Мені нема чого сказати. Тебе на уверенного себе человека. Ему вообще п***й, он думал, как ты п***й. Я якось раскрылась перед этим парнем, хотелось, может, якось выговориться. Ну, блин, прийди до меня, розкажи, Влад, все п***й. Я не бачу будущего, давай розстанемся. Ви вважаєте, що ваші стосунки з Владом тимчасові? Так. І це правда. Так чого воно так затягнулось? Владик, у нас з тобою некоторе время були... Я думаю, це типа трошки Владик, до полугода. Нас... Чому воно так затягнулось? Подожди, а коли у нас ссори кожен день з тобою по різним причинам, це не тимчасові, це будемо терпіти ти і я? Ти будеш таке терпіти? Ні. Я таке не буду, тому я хочу, щоб ми з тобою помінялись. Нож в спину, типа, я для неї все, а вона отак. Дивимось далі. Давай, ще в цьому все. Я буду. Ні, все, без цього. Точно? Так. Давай, пока. Спасибо. У вас був секс зі цим чоловіком за період стосунків з Владом? Ні. Правда. Ви цілували з іншим чоловіком за період стосунків із Владом?
Ні. І це чиста правда. Ви кохаєте Влада? Так. І це правда. Я люблю тебе, котик. Ви лапко мої. Прям мед на душу. Після цього всього поганого. Не люблю. Ви мед. Бач. Що? Та успокойся. Ну, для Владика це, мабуть, якось було важно почути. Ну, Владик прям обрадувався, мене це трошки успокоїло. Аліно, в мене на тебе більше нічого немає. Владе, ну тепер твоя черга. Mm. Починаємо. Ви вважаєте себе красивішою людиною, ніж Аліна? Так. І це правда. Ти вважаєш мене некрасивою? Я вважаю тебе красивою, просто. Ну, недостойною. Я вважаю, ти достойний. Я, з одної сторони, розумієш, її це може обіжати, а з іншої сторони, ну, блін, я красивий. Тут нічого вже не подіяти. Ладно, я вважаю, що в нашій просто парі... Просто ти красивий, просто от, спасибо. Ну, согласись з цим. Я согласен. Хорошо. Конечно, було обідно, тому що Владик говорив мені зовсім друге, що я там сама лучша, сама красива. Ну, а по факту для нього найкращий – це він. Красунчику. Дивимось далі? Так. За 2 місяці до поїздки в Перу Влада запрошують на кастинг для участі в рекламі. Він залюбки погоджується. Так, це останній? Так, як тебе звати? Влад. Влад, Саш, привіт. Настя, Віка будуть поруч з тобою працювати на цій рекламі. А що це взагалі таке? Я точно не пам'ятаю, це був якийсь кастинг в Києві, я поїхав туди. Точно не пам'ятаєш? По-моєму, ти все пам'ятаєш. Ну, тут не було нічого такого, що прям, фу, блін, слишком. Так, а чого ж ти не розказав? Ти ж все розказуєш. Та я не посчитав, наверное, нужним. Не психуй. Я навіть не знаю, який це був день і взагалі чим я займалась, поки Владик там, ну, з подружками своїми зажигав. Дивись, наш герой – це мачо, який б'є цей натий і де боїться, тобто те, що дівчата біля нього, тобто він себе впевнено. П'єш? Добре. Так. На одну подивишся? Добре. На другу. А що ти пив? Шампанське. Да. Поняла. Любусь, а ти можеш зняти, якщо тобі не тяжко? Ти що там ззаді? Полуголої чолки? Та в бодіках. Вау. Ну, я вперше на кастингі, я не знаю, як воно все робиться. Ну, може, і так треба. Вони виглядять хорошо, а я як виглядаю? А ти можеш? Ось вверх зніми. Ну, давай. Зніми вверх. Ти можеш? Давай. Снежно. Так а чого ти штани не зняв? Я не знаю. І далі буде. Алін, вони попросили, зніми вони футболку попросили, для реклами. Це кастинг. Звісно, я хотів краще бути, ніж другі там актери, які. А, ну ти ж красивий, ти ж да, сам я красивий. Себе. Ну, давайте подивимось далі. Дивіться, мені потрібен секс. Мені реально потрібен зараз сексуальний фактор, тому що перше все-таки було потрібно. Супер, працюємо. Да. Дізнайся, на що ти здатен. У тебе дівчинка є, ти є. Вона гола, ти береш її за сраку. Вона не гола, ти сама сказала. Вона срака була. Стой, вона в Одесі. Срака була. Ні. А у мене така була роль. Я не сам її придумав. Чоловік, який каже, що мене любить, ну, не довжен лапати других тьолок. І останній кадр робимо. Розслабся. І давай. Щиро. Це в губи було? Ні, в щоки. Подвійна енергія, подвійний кайф. Цілуєш двох тьолок? Чого ти улибаєшся? Ну мені смішно, тому що це Катя. Смішно? Да? Я не хочу, щоб ти це навіть, ну, типа, близько до серця брала. Ти що, придурок чи що? Успокойся. Що? Успокойся. Не нервничай. Чого ти злишся? Продовжуємо? Так. Да.
Я хочу зараз залити замовнику. Вона просить, казав, що з айфона піду. Вона хоче чуть-чуть подивитися на тебе. Якщо 15 хвилин дасте мені. А ти вовсе чим займаєшся? Я вам чувствую. Девушка є? Так, да, є. Є девушка? А це перша девушка у цьому? Так. Да. А в смысле перша девушка? У тебе перший секс не був? Так. Да. Тобто тебе видно. Ты не можешь сказать, ну, девчата, какая вам типа разница? Мы сейчас на кастинге, зачем нам об этом разговаривать? Мог. Но не сказал. Но хотелось конкретного ответа мужского. У меня есть девушка, мне есть с кем пить шампанское. Решил пообсуждать тему секса с девочками. Да там не было прям открытого обсуждения. Просто да пару фраз. Да какая открытого, не открытого? Я люблю до себе внимание, а мені нравилось, що я їм інтересен. А це одно все одне останнє чи ні? Ні, пожалуй, ну поправі. Да, почему? Ну, що це було? Ну, я посмотрю. Ну, що це? Не знаю. Я себе поняв. Та при чому тут? Тут уже кого? Ну, я хочу, да, мне нравится смотреть на нее, как она это делает. Ну, что это? Да нет, ну, не с девушкой. Стой! Я її убрав, мені було противно, що вона. Цього мало? Блін, ти такий порядочний. Спасибо. Ти такий молодець. Я знаю. Конечно, порадувала, що Владик її поставив типу обратно. Ну, блін, ти не мог зробити це раніше, і ти не мог її відпихнути. Так і давай випій. Ну, я, ну, толком. Толку? Ти ж не пила. Та мені не взялося за рулем. Я тебе обіцяю, що ми з тобою зустрінемося, з тобою вип'ю. Серйозно. Коньяк. Хорошо. А що ти хотів, типу, щоб вона набухалася? Ну, може, даст. Та не може, було такої мислі, ну нахуй ти таке кажеш. Ладно, пойдем. Со стороны виглядело так, що Владик ними фліртував. Гордишся собою, да, що з тобою, ну, девушки після касінга решили випити. Значить, ти реально красавчик. Та ми ждали відповіді. Ми просто ждали. Він сказав, подождіть-ка. Я кажу, окей. Дивимось далі. Да. Она тебе все тебе разрешает секс и твоя девушка? Нет. Что у вас нет анального секса? Нет. Почему? У тебя есть ли там? А тебе бы хотелось попробовать? А, да, возможно. Ну, а что, она не хочет? Нет. Почему? Ну, наверное, да. Охуенная подробность. Ты, блядь, про анальный секс, про наш секс? Ну, подожди, у нас нема его. Вони спитали, я відповів, ми обсуждали. Тупі оправдання. Ну, для тебе це що, так слишком важно, це анал, я просто понять не можу. Ну, для тебе це важніше, ніж там наша любов. Все, просто, Владик, давай дивитися далі. Якщо ти предложиш анальний секс, я не знаю, де відкажусь. Загрів мою бурну фантазію. Тобто ти предложиш анальний секс красива дівчина, і ти не відкажешся? Та не було так. Ну, я не хотів би секс з другою дівчиною, анальний. А обичний? Та й обичний. То навіщо ти це сказав? Та не було це так. Ну, я мене тут під п***сом, блядь, це не твій голос? Це мій голос, але це було в другої формулювання. Давайте подивимося. Вас приваблюють старші і досвідченіші дівчата? Так. І це правда. Хто ж тобі подобається? Ну, приваблює хто? Є жінки років 35-40, блін. 35 – це жінки? Подобається більш ухожена жінка, яка там на свої там 45 років ухожено виглядить, красиво одягається, сидить за прическою, почіпує брові. 19-літня тебе вже там, не устраює. Причому тут ти, до того, що є красиві жінки, які прибав, ну да, я ж недостаточно красива. Та ти лучше 40-летних женщин. Просто я кажу, що... Єнна в тебе формулірує. Успокойся. То, що його приваблюють старші жінки, для мене це була новина. Ти кан***й, ти тоді зі мною. А якщо б ти мене зараз зустрітив где-то, і у тебе не було б дівчини, ти б зі мною не переспав? Не знаю. Мені б було цікаво спробувати мальчика, який на 10 років мене младше. Ти сказав, що ми ще зустрітимося. Мартіні піти, коньяк. Ми не встрізались з ним. Вони ж досвідченіші. Та при чому тут досвідченіші? Та при тому тобі ж нравляться. Та мені нравляться ще взрослі, вони молоді були.
собі. Не подобрали, правда. Ну, я не узнавала там свого Владіка. Владік, давай дивіться далі. Дай номер телефону дзвони. 196 99. А це його справжній номер телефону. Ну, ти ж сам проговорював цей номер телефону. Що він надіявся взагалі, коли він давав цей номер телефону? У тебе був секс по телефону? Ні. А хочеш попробувати? З тобою? Ну да. Ні. Просто так от роздвину ноги, я тебе покажу, як це все робиться. Хорошо? Ти хоч дівчині сьогодні розказуй, що я тобі предлагала таке. Тому що не простить. Ти хочеш секс по телефону? Та не хочу я секс по телефону. Лін, вона мене не возбуждала. Я не вважаю її красивою. А ти сидів отак от, мені питав втягнути свій живот? Та не питався я втягнути. Секс по телефону, ти що, больний? Ти знаєш, хто займається сексом? Спокойно. Це який займається, який ніхто не дає. Для мене це дуже обідно, больно. Якщо у нього вже такі мислі є, ну, воно може якби перерости не тільки в мислі, а й в дійстві. Саш, де ти був? Що там случилось? У мене нічого не случилось, все хорошо. Замовниці, дуже сподобалося все. Ну, я проведу, наверное, Владик. Збирати? Не знаю. Так, да, так, да, дякую. А я тебе хуйна тілка встретила. Таку... Ну, ти... я таких не бачила ще. Ну, ти рад, що ти з нами познайомився? Так, да, мені було приємно з вами робити. Все, давай цілуй мені, побуду йти. Давай. Давай. Давай, пока. Все, я ждав в таксі, уїхав додому. У вас був секс з іншою дівчиною. Ні. І це правда. Аліно, мені більше немає тобі що показати. Ти не мав що сказати? Немає. Я люблю тебе. Скажи по правді, тобі ну, дійсно хочеться ну, секс з другою дівчиною? Ні, мені не хочеться секс з другою дівчиною. Мене повністю ти устраєш. Ну, якщо буде анальний, буде приємно. Коль, я люблю тебе. Ти зараз ну, шутиш так по-тупому. Пробач, що я шучу. Ви додивились відео до кінця. Цей ключ ваш. Дякую. Пробач, пожалуйста. Були тяжелі відео, що твоє, що моє. Ну, зробиш щось, щоб я захотіла тебе обняти, Владик. Не сиди, не мямли. Кот, пробач, пожалуйста, що я так поступив. Я не хочу, щоб це повторялось. Я люблю тебе більше життя. Я люблю тебе. Іди до мене. От мені це за... Та йди до мене, зразу. Пробач, пожалуйста. Я не представляю життя без Аліни. Я його дійсно дуже сильно люблю. Не хочу, щоб він сумнівався в мені.